Пар'є, доведеться змінити президента. Чинний керівник, представник Італії Мікеле Ніколетті, зазнав поразки на тамтешніх парламентських виборах. У своєму окрузі він поступився суперниці з націоналістичної партії «Ліга Півночі». Президентом парламентської асамблеї Ніколетті обрали у січні. Посаду він мав би обіймати 2 наступних роки. Таке дострокове відсторонення президента у регламенті Пар'є не передбачене. Тож Ніколетті може залишитися на посаді до кінця року, поки не спливе мінімальний термін його повноважень.